немає ніякого виправдання для того, щоб знищувати власну країну, в тому числі через медіа. І ми прекрасно знаємо, що як би яке українське, саме українське незалежне медіа не критикувало владу, не критикувало президента, чи нашу Верховну Раду, чи нас, як депутатів особисто, ніколи ніхто на нього не буде тиснути. Скільки прослідувань не виходило на Радіо Свободи чи на Суспільному ТВ, ніколи ніхто не тиснув і не буде тиснути на незалежну журналістику. Але місце для журналістики, так званої журналістики, яка під прикриттям свободи слова знищує нашу державу, під дудку Москви, ні, такого місця в Україні для цих людей не повинно бути. Тому я закликаю вас проголосувати проти цієї постанови і надати можливість президенту ухвалити жорстке, але відповідальне рішення про придушення проросійської пропаганди на території нашої України.